Українська греко-католицька церква розпочала перехід на григоріанський календар. Таке рішення на початку лютого ухвалив архієпископ Синод УГКЦ і 1 вересня відбудеться перехід. Таке рішення прийняли і в Мукачівській єпархії, тож відтепер відзначатимуть Різдво та інші нерухомі свята разом з католицьким світом. Прийшов час, щоб ми зробили вже цей такий історичний крок, бо насправді крок є дуже історичний. Живемо якби за календарем григоріанським у нашому світському житті, а тримаємося календаря, який має астрономічні похибки, тобто юліанського календаря, тримаємося в церковному житті, що трошки є таким парадоксом. Ну і ми дожилися до цього історичного моменту. Можливо, що цьому теж дуже сприяє тепер велике зближення нашої батьківщини із Європейською унією. У Мукачівській єпархії чимало парафіян перехід на григоріанський календар розпочали ще минулого року. Зокрема, це було зумовлено бажанням вірян. Владика Ніл розповідає, понад 90% вірян Мукачівської греко-католицької єпархії хочуть перейти на григоріанський календар. Більше як 90% наших вірників хочуть перейти на новий григоріанський календар. Ну, тепер вже була заява блаженнішого Святослава після того, як був синод Української греко-католицької церкви, і всі єпископи одноголосно проголосували за перехід на григоріанський календар. Ми робили опитування, ми спілкувалися з священниками. Тепер 10 числа ми зробимо теж зустріч деканів нашої єпархії, і там уже остаточно будемо вирішувати такі тонкощі, як це нам краще зробити. Більшість ужгородців таке рішення греко-католицької церкви схвалюють. Чимало його підтримують саме через російську агресію. 25 грудня. Давно пора. Вже подальші атрації. Так що я тільки за двома роками. До цього треба ще привикнути, бо люди привикли до одних свят, а тепер треба привикати до нових, не забувати за нові дати. За, звісно. Звичайно, ми за, і ми підтримуємо, раніше святкували одні, тепер другі, звісно, ходимо до церкви. Хоча переважно серед старшого покоління є люди, що не планують переходити на новий календар. Я привик, мій батько і мої, як кажуть, і дід, і прадід святкували в тому обряді, і так привчені, так пристало. Але ми будемо святкувати так, як ми зазвичай святкували у ті ж дні, які в нас були, по християнському календарю. Я не бачу різниці, адже Господь один. Аліна Ужгородка розповідає, її сім'я на григоріанський календар перейшла ще кілька років тому. Каже, абсолютно нескладно призвичаїтись до нових дат святкування. Святкую Різдво і Пасху, і всі свята. Я позитивно до цього відношуся. Давно вже пора було це зробити. Наша родина, років 10 тому, напевно. Десь біля того, я не знаю, вже не пам'ятаю. Точно, але я вважаю, що ми мусимо бути зі всім європейським західним світом разом, а не жити в минулому. Рішення про перехід на григоріанський офіційно затвердять на засіданні єпархії. Владика Ніл каже, якщо будуть громади, які захочуть залишитись на юліанському календарі, то перечити їм не будуть. Бо найголовніше для нас це є, коли вирішує якби церква і спільнота, коли вирішують люди. І то є для нас теж такий приємний цей, що люди просять. Не священник просить, але просять люди. Можливо, ви вже знаєте, що деякі парафії вже святкували Різдво за новим стилем і тут в Ужгороді. І так само десь по селах, і люди дуже задоволені. Перехід відбудеться з 1 вересня. Це означає, що всі нерухомі релігійні свята замістяться на 14 днів назад. Виняток – Великодні свята. Вони поки що будуть рухомими. Варто додати, ПЦУ також розпочала перехід на новий календар, але очікує рішення архієрейського собору, який має відбутись у травні.